Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Женя Голубова. І далі коротко про головне. В Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 3 відбулось відкриття меморіальної дошки на честь учасника антитерористичної операції Олександра Кравченка. У Первомайському краєзнавчому музеї відкрилась виставка картин Андрія Антоніка «Свіча роду». 16 робіт презентують вперше. І про ці та інші події більш докладно. Сьогодні о 10-й годині в Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 3 відбулось відкриття меморіальної дошки на честь учасника антитерористичної операції Олександра Кравченка. Право відкрити дошку надали дружині та сину загиблого. Олександр Кравченко, 22 роки, працював пожежником. Після виходу на пенсію 4 роки працював у Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 3 водієм. 4 вересня 2014 року був мобілізований. З 2014 по 2015 рік був командиром 30-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Взимку 2015 року чоловік загинув. 9 лютого, 10 годині ранку, ми останній раз з ним розмовляли. Що він говорив? Я тебе люблю, як син, все буде добре, мамуль, не переживай, ми вистоїмо. Я тобі зателефоную ввечері. Вийшли на зв'язок його побратими 15 лютого, які сказали, був бій. Ми знаємо, що його повезли до Артемівська, знаємо, що підірвалися, але ми не знаємо, живі вони чи не живі. І почалися страшні муки, ходьба, шукання. І здавши ДНК, ми отримали відповідь про те, що він загинув. Загинув і вже похований, як невідомий. Потім ми його переховали в Миколаєві і все. Сьогодні на відкриття дошки прийшла подруга Олександра Кравченка. Він рано став дідусем, я рано стала бабусею. Він над цим завжди жартував і казав, ми з тобою такі молоді, Танюшко, і вже дідусь і бабуся. Про це зараз боляче просто згадувати і розуміти, що його вже немає. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ще три дошки відкрили сьогодні в 41-й гімназії, загальноосвітній школі-інтернаті номер 11 та 56-й школі. Жителі Миколаєва отримали подвійні рахунки за комунальні послуги від ЖКП «Південь» та керуючої компанії «Місто для людей». Як це сталося, дізнавались наші журналісти. Галина Самбурська, пенсіонерка, мешкає за адресою вулиця Будівельників, 18. Розповідає, два дні тому отримала рахунок за комунальні послуги від двох обслуговуючих підприємств. І тепер не знає, куди сплачувати гроші. Я пенсіонерка, я отримую всі виплати. Я пенсіонерка, я отримую всього 1500 пенсії. Мені дуже важко, зростають ціни на комунальні послуги. Ось я дивлюсь, ЖЕКу я платила 69 гривень. І ось дивлюсь, у міста для людей 133. Для мене це 70 гривень, розумієте? Я була приголомшена і не знала, куди і що. Жителі будинку обурені. Нас готові зняти останню рубашку. Чи Поліна, і тот мальчик там виглядить, що не знаю. Що це таке? А як ви прожити пенсіонером на такому єдині, маленький, так? Да? Да. Лікарство сумасшедше, да. Комунальний ростуть. Що нам робити? Така ж ситуація склалася і у жителів будинку Південне 33А, але там мешканці вирішили поки що не сплачувати жодний рахунок. До проведення перерахунку, звіряння наданих послуг від компанії «Місто для людей» або від компанії «ЖЕК Південь» не платити за вересень місяць, тому що невідомо, які послуги надані. Ми плануємо робити, переходити на ОСББ. Фактично ми вже перейшли на ОСББ. 20 вересня ми зареєструвалися. Телефоном ми зв'язалися з керівництвом компанії «Місто для людей». Там кажуть, платити треба їм. Тому що ми виставили за фактичне виконання роботи між нашою компанією та Обленерго та Центрліфт, підписані угоди з 1 вересня 2018 року. Вже рахунок від Обленерго ми отримали. Також рахунки за виконання роботи від Центрліфта. Далі за коментарями наша знімальна група вирушила до ЖКП «Південь».
Отримати коментар від керівництва ЖКП «Південь» нам не вдалося. Тут зачинено. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець пояснив, як діяти людям у такій ситуації. Я не хочу зараз склоняти. Я не хочу нікого схиляти, куди платити Півдню або місту для людей. Єдине, що хочу зауважити, що з 1 вересня у міста для людей укладені угоди з обленерго та ліфтовими компаніями на оплату їх послуг. Тобто, якщо люди не сплатять за вересень місту для людей, то є ймовірність, що вони не зможуть розрахуватись ні з обленерго, ні з Миколаївліфтом. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Виставка картин та відкриття меморіальної дошки. На батьківщині миколаївського художника Андрія Антонюка Первомащені відбулись заходи з нагоди 75-ї річниці від дня його народження, яку митець відзначив 13 жовтня. У Первомайському краєзнавчому музеї відкрилася виставка картин Андрія Антонюка «Свіча роду». 16 робіт презентують вперше. Тривалий час вони зберігалися у родинному архіві художника на Богопіллі. Ці виставки унікальні в тому, що тут представлені його роботи, які досі ніде не виставлялися, ніде не показувалися. Ці роботи можна було побачити тільки там, де вони зберігалися, у батька, у мене, у сестри. 4 роботи Андрія Антонюка були знайдені нещодавно. Дані роботи, які тут представлені, ці роботи були знайдені в бабкиній хаті. Вони зберігалися в такому неохайному виді. Це вже ці роботи мій батько Семен Данилович Антонюк, він їх вже відновив, поробив для них рамки. І отак їх представили в такому виді, які вони були знайдені, тут нічого не мінялося. На відкриття виставки прийшли рідні, друзі, колеги художника. Інга Хоржевська, член правління благодійного фонду Андрія Антонюка, товаришувала з художником. Пригадує історію життя митця. Коли він був малим, у них в їх будинку залишився на ночівлю монах, який йшов кудись по своїх там справах. Бабуся і матуся Андрія були дуже віруючими людьми, і вони щодня були у церкві, і люди з церкви попросили, щоб священнослужителі попросили, щоб залишився на ніч монах. Цей монах після вечері придивився до того, що робить малий Андрій. Андрій сидів і олівцем писав саме цього монаха, малював. Андрій показав цю роботу, і монах сказав бабусі, що побачиш, твій малий буде художником. 79-річний Григорій Усатюк навчався в одній школі з Андрієм Антонюком. Присвятив йому та його старшому брату Івану вірш. На горбах повиставляли чати, видолин кубився сирий дим, каша починала закипати. Сайдачний, зовсім молодий, починає люльку набивати, зве Іванка розпитати, що Андрійко прагне змалювати і сьогодні. Бо накрапає дощ. Його письмо було особливим, і закордоння відразу дуже уподобало цей стиль Андрія Даниловича. Якщо ви придивитеся до полотна, то побачите, що фарба наноситься на полотно ніби такими, як росою, як крапельками такими. Це його особливий стиль. Загальноосвітня школа номер 17 імені Миколи Вінграновського. Тут навчався Андрій Антонюк. Андрій Данилович – це наш випускник, це наш земляк, почесний громадянин міста Первомайська. Звичайно, що і для школярів, і для всіх містян ця подія має велике значення, тому що ті патріотичні почуття, які висловив Андрій Антонюк в своїх картинах, ті думки, які він неодноразово представляв перед учнями школи, вони дійсно мають великий виховний вплив. Біля входу до школи відкрили меморіальну дошку пам'яті художника. Чувство испытываю, наверное, какое-то
і благодарності. Відчуваю почуття подяки і почуття, напевно, все-таки відповідальності за якісь моменти продовження справи батька. І почуття подяки усім. І цьому місцю, і цій землі, і цим людям, які взагалі-то тут з ним жили, допомагали, спілкувалися з ним. Прекрасні почуття відчуваю. Ось шкода батька з нами немає. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І наступний випуск новин вже о 17:00, тож не пропустіть.